Повністю винищені українські села вздовж лінії фронту, що сформувалася після повномасштабного вторгнення Росії. Зруйновані будинки мирних мешканців, подвір'я і поля густо всипані вирвами від розривів ворожих снарядів. Кремлівські солдати направляють гармати не лише у бік військових позицій. Часто рівняють із землею цілі населені пункти. Собаки луплять, там же ж нікого немає воєнних. На під'їзді до Миколаєва вздовж дороги розкидані скелети спаленої російської техніки. Це філігранна робота української артилерії. Коли вони вже мали наміри війти в Миколаїв, накрити його тут плотним кільцем, батарея їхня виїхала сюди і розвідка своєчасно доповіла дані, наша артилерія їх накрила. Жодного вистрілу, пострілу не зробили. Що тут знищено є? БМ-21 град, система залпового вогню і машина «Ураган». Артилерія в нинішніх умовах війни стала основним засобом ураження. З її допомогою вирішується більшість бойових задач. Спочатку наносяться удари із гармат, а вже потім на зачистку території виходить піхота. Щоправда, українські артилеристи, на відміну від путінських окупантів, б'ють виключно по російських позиціях і скупченню ворожої техніки. На одну із задач артилеристи беруть нас із собою. У руках українських артилеристів тепер один із головних важелів війни, і від їх роботи залежить успішна оборона або ж наступ. Робота екіпажів схожа на мурашник. Тут дії кожного відточені і мають виконуватися не за хвилини, за секунди. Так само швидко слід залишити місце, звідки вівся вогонь. Пилюка, а ще звук від гаубиці, який закладає вуха. Та артилеристи переконують, війна – це насамперед важка і брудна робота. Але хтось її мусить робити, і вони свою роботу люблять. А в нашій роботі по-іншому не може бути, розумієте? Приїхали, відпрацювали, уїхали, повечеряли. Поспали, не доспали, ще раз поїхали. Куди треба, поїдемо і до Ізюма, і до Кремля. А потім приїдемо в Ялті, розцінимось, покупаємось і виспимось. Нарешті. Ну, звичайно. І поїмо. І поспіваємо навіть. У бойовому розрахунку однієї гаубиці 10 військовослужбовців. Більшість з них мобілізовані. Злагодження проходили вже у першому бою. Хочеш жити, будеш злагоджуватися. Бистро відреагувати, бистро змотатися. Наша задача ж не тільки накрити ціль, а ще й самому зберегти себе. Кожен має задачу, кожен речажок, кожен свою дію безпосередньо. Ви безпосередньо командуєте цими людьми? Так, командир розрахунку. А ви що робите? Якщо кабанчики ношу. Так хлопці називають снаряди. Вони важать майже півсотні кілограмів кожен. Так, ми перли. Ми перли на плечах і закидали ці кабанчики туди їм. Розгорнути гармати до бою, а після відпрацювання – згорнутися. На це у хлопців 2,5 хвилини. Справляються бійці ще швидше, бо задача у них специфічна. Контрбатарейна боротьба, ми виїжджаємо на цілі, які виїжджають на нас. До такого рівня злагодження бійці дійшли у 10-годинному бою за Миколаївський аеропорт. 7 березня їх підняли по тривозі. У тому бою артилеристи тільки однією гаубицею здійснили більше 100 пострілів. Просто заходиш в азарт і воно хочеться ще. Ти розумієш, що ти з кожним пострілом ти все ближче і ближче. Тільки чекаєш команди, що аеропорт уже наш. Потім розказали хлопці, які були безпосередньо там, що там на місцевості було. Собаки не голодні. Собаки не голодні, москаль мертвий. Вже за кілька годин виявлена новація для роботи реактивної системи залпового вогню «Град». Українські артилеристи виявили позиції російських окупантів у Херсонській області і зараз наносять точні точкові удари у бік ворога. Щойно бійці отримують коригування, у бік скупчення російської техніки летить касета реактивних снарядів.
підрозділ розвідки та також повітря також спостерігається за ціллю. Тобто вже пізніше нам дають точні дані, що ми вразили, не вразили, коректура і тому подібні. Артилерію називають богиною війни або ж зброєю перемоги. І у нинішній фазі повномасштабного вторгнення експерти заявляють, артилерія від Заходу, яку постачають до України, стане вирішальною у наступному етапі війни і змінить хід бойових дій з Росією. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева, Миколаївська область, 5-й канал.